Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на ютуб-каналі нашої парафії у нашій рубриці «Хто такі редемптористи?». Мене звати брат Іван. Я отець Тарас Кшик. І сьогодні ми будемо говорити про обіти в монастирі або обіти редемптуриста. Маємо ряд питань, які є заготовлені. І також очікуємо прямі трансляції питань від вас. Ви можете їх нашого ставити і будемо зразу говорити з цим і питати його, що ж такі ті обіти. Отже, спочатку питання, які заготовлені. Перше. Що розуміється під словом «обіт»? Ну, обіт – це, я думаю, ви розумієте, похоже від обітниця. Це є присяга, можна сказати, контракт, це є домовленість. І тому обіт – це для нас є то, що ми присягаємося, то, що ми в певній мірі домовляємося між нами і нашим згромадженням, і теж між нами і Богом. Це є ті речі, які ми присягаємося, і відповідно всі ті обов'язки, які це несе з обох сторін. Це в певній мірі можна навіть дуже порівняти це з якимось певним цивільним контрактом, бо ми це складаємо перед свідками, кладемо нашу руку на Євангеліє, так як в шлюбі присягаємося, і після того навіть щось підписуємо і відсилаємо копію до Риму, щоб там було затверджено, що ми приймали ці обіти. Це є то, що ми присягаємося дотримуватися, і одночасно то, що нас громадження приймає і бере за нас відповідальність. Ясно, дякую. Наступне питання. Чи є обіти довічні? То таке питання комплексне. Чи можливо від них відмовитися? Чи дає церква звільнення від обітів? Яка процедура, система? Добре, це таке широке, насправді комплексне питання. То починаємо, чи є вічні обіти. І є і такі обіти, і такі. Ми раніше, коли говорили про поступання в монастир, я згадував про те, як людина після новіціату складає перші обіти. Перші обіти, які складаються, це і тимчасові обіти. Вони так і називаються – тимчасові обіти. І вони бувають різні. В певних часах навіть в нашій формації тут в Україні редемптористів вони тривали різні ступені часів. Було і на 3 роки. То, що зараз відбувається, є щороку людина відновляє ці часові обіти на 1 рік. На кінці кожного року знову питається, чи знову ти хочеш продовжити на цій стежці, чи ти передумав. І кожен рік ти або вертаєшся додому, або продовжуєш цією стежкою. Тоді вже після 4, 5, чи навіть до 6 часових обітів людина нарешті може податися на вічні обіти. Це і коли ти присягаєшся раз і вже назавжди поступити в монастир. І навіть тут є щось особливе в редемптористів, що Альфонс, коли мав дуже багато випробувань, коли він засновував редемптористів, не раз його всі кидали, був насправді один етап, де тільки він і один брат залишилися в монастирі, всі інші від'їхали і сказали, що вони мали інше бачення, і хто редемптуристом мав бути, вони не згоджувалися його бачення, його залишили самого. І він так бачив Боже провидіння в цьому згромадженні, так переконано бачив, що все подолається, що він, коли склав ті вічні обіти, він додав ще 4-й обіт витримати у згромадженні до смерті. Okay. Тому редемптуристи, коли складають, ми складаємо 3 обіти – божество, чистота і послух, і ще 4-й – витримати у згромадженні до смерті. Ці обіти є назавжди, є вічні. І тепер остання частина, чи церква звільняє. Так? Чи церква звільняє? Ну, так як шлюб має це бути назавжди, має бути на вічність, однак бувають, на великий жаль, різні обставини особливі, які бувають. І тут є таке, що люди виходять з монастиря, ну, неприємна тема, але люди питаються про правду, і це є правда. І це не є простий процес, це насправді подається до Риму, збирається певна документація і від особи, і від сторони згромадження. І менш-більш це може бути з 2 сторін. Це може бути, що людина не бачить себе вже далі в монастирі і мусить вийти, де вона просить про звільнення. Це
є певний час триває цей процес, і тоді на кінці відримі вона отримує це звільнення. І друге є, якщо людина дуже сильно порушила правила, теж і згромадження може подати, щоб ця людина була звільнена, що вона вже надалі до нас не належить. І в цим ця людина є повністю звільнена, і тому навіть якщо, наприклад, хтось би вийшов з монастиря і за рік зрозумів, що це була помилка, і пробував вернутися, це не є повернення назад, це є повністю на ново, вони би мусили пройти повну формацію, новіціат, всі часові обіти. І, знаєте, в сповіді ми сповідаємося, і все то прощається, і вже немов би не було. Це не є немов би не було. Ця людина, одночасно, ми не робимо вигляд, що цього не було. Ми знаємо, що ця людина в нас була, ми маємо всі ті старі їхні рекорди, і ми знову рішаємо, чи її прийняти, чи ні. І тому ще не є гарантовано, що ми би прийняли цю особу. Вона би мусила проситися на кожному етапі, чи згромадження готове її прийняти, допустити до формації і тоді кінцево знову до вічних. Ясно, дякую. Тобто в монастирі є часові обіти, які поповнюються кожного року, так. І вічні вже до самої смерті. Так. Добре. Наступне питання. Чим відрізняються обіти в греко-католицькій церкві і в римо-католицькій церкві? Чи є якась різниця? Це є найпростіше питання. Нема жодної. Це які самі обіти. Навіть найпростіше є для нас, як редемтористів. Ми є західне згромадження. В Польщі є величезна провінція. Всюди є, і навіть зараз в Канаді повстала, там зменшуються провінції, там поєдналися три провінції. Французькі канадійці, англомовні канадійці і греко-католицькі українські канадійці. Всі поєдналися і вони стали одною провінцією. І всіх є ті самі обіти, то саме згромадження і нічого не різняється. Нема жодної різниці в цьому, ні. Добре, наступне питання, воно трохи таке, треба ширше, може так розказати. Що трапляється з монахом чи монахиною, якщо вона порушує свої обіти? Ну, йдеться там, може раз порушити, а може там багато разів, от яка там є різниця? Це є дуже таке, насправді, знову глибоке питання. І є багато різних аспектів, які насправді треба розглянути. Але, як завжди, це важливий є ступінь. Бо тут загальне питання, якщо порушить, скажу вам щиро, як людина, тут не якщо, то і коли порушить, бо кожен з нас щось порушує. І так само, як на сповіді, ми обіцяємо знову не грішити, ми стараємося знову не грішити, але знову за якийсь час вертаємося до сповіді. Чому? Бо знову впали. Ми є люди, ми є слабі, і ми падаємо у різні спокуси, у різні наші слабкості. Так само будь-який монах, монахиня теж не є сіякі. Ми ще не є якийсь вибраний народ від Бога особливий, який є поза гріхом. Ми теж маємо свої слабкості, наші труднощі, і тому теж з цими обітами ми їх порушуємо. І тут йдеться про рівень, бо є порушення, які відбуваються слабші через людську слабкість. І це тут обід для нас працює так, як додатковий обов'язок від Бога. І тому, відповідно, то, що для звичайної людини, можливо, би було не найкращий вчинок, для нас це вже є гріх, бо ми порушуємо обіти. Ми як-не-як маємо обов'язок до всіх цих речей, які для інших людей є заохочення або цілком не зобов'язує. Відповідно, для нас будь-яке порушення обітів є гріх. Треба сповідатися, треба очищатися від цього. Однак є глибші рівні порушення, які вже зобов'язують до якоїсь певної вчинки. Знову я згадував раніше про те, що згромадження може когось виключити. За досить серйозні порушення обітів можуть і виключити людину. Знаєте, знову дам елементарний приклад. Убожество. Це означає, що все спільне. Ну, і навіть то, що все спільне, можу взяти
надмірне. Щось просте, знаєте, навіть в столові. Бачу, що все розділено на рівні порції, ну, але щось вернувся дуже голодний і взяв ще якусь порцію. І це вже зрішив проти убожества, бо я когось іншого обділив своїм вчинком. Ну, не вижнуть мене з монастиря за це, але на наступній сповіді точно зможу згадати про то, бо розумію, що якийсь співбрат дістав меншу порцію через мене. Або нічого не дістав. Ну, надіюся, що щось дістав, але так. З другого боку, якщо я там якось щось накрутив чи взяв якісь борги, і взяв знову на себе борги, купив собі квартиру з тими боргами, це би вже вимагало виключення мене з громадження, бо це вже є, я беру на себе обов'язки фінансові, які потім перейдуть на згромадження, мусить то перекрити. І це махінація, це хитрування, це уникання всіх правильних каналів, це є вже щось, що повністю нищить ту довіру. Згромадження до мене, і це щось, що може спричинити на те, що мене і виключить згромадження за щось таке. Угу. Ясно, дякую. І наступне таке питання. Чи важко дотримуватися, ми ж трохи так почали, чи важко дотримуватися в сучасному світі тих обітів? Ну, я думаю, що тут то в сучасному світі то легка відповідь би була так, але я думаю, що справжня відповідь є, що то сучасний світ нічого не міняє. Бо я думаю, що в кожному часі були свої спокуси. Можливо, вони були інакші, але в кожен час були свої вимоги і свої спокуси, і воно легкість не міняється, просто яка саме спокуса міняється. То, що колись була спокуса до одного, потім стає до чогось іншого, але воно не міняється. То так само, як деякі кажуть, що дивляться на європейські монастирі, кажуть, нема покликання. Mm-hmm. Але неправда, бо якщо дивитися на покликання редемтуристів, воно понад 100 років є стабільне. Просто менше в Європі, більше постало Азії. Менше в Північній Америці, більше постало в Африці. Воно міняється з місця до місця, мігрує. І так само ті спокуси просто переходять від одної тип спокуси до іншого, але вони завжди є. Чи це легко саме по собі, що ні? Що хто-небудь, що має то покликання до нашого життя, мусить усвідомити, що треба готувати себе на спокусу. Є така гарна притча, така, що був старий старець в монастирі, і молодий інок з ним пішов, і цей старець міг бачити різних духів з тамтої сторони. І той молодий дуже просив, щоб той старець йому пояснив. І той старець помолився з ним, і того дня, коли вони пішли разом в місто, той молодий міг бачити той, що старець бачить. Mm-hmm. І він прийшов до базара і бачив, що всередині базарі на башні сидить чорт і махає собі хвостом. Махає хвостом, махає мостом, і тут в той біг махнув. А той дивиться, а там якраз продавець обдурив когось. Махає, махає, в той біг махнув. Дивиться, там вже почалася сварка. Махає, махає, в той бік махнув. Дивиться, там якась мала дитина щось вкрала. І вони вертаються до монастиря і кажуть, та як ті люди там живуть, та там чорт посеред них, і кожен він десь махає, їх спокушає. І тут вони, а той старець каже, ти ще всього не бачив. І тут вони наближаються до монастиря, і він бачить, що навколо монастиря був мур, і на кожному там перепоні мура стоїть чорт, і просто всі тикають назад до монастиря. Він каже, там був один, бо більшість отих людей вже були його в кишені. А монастирі вони стараються. І тому не думай, що тільки тому, що ми в монастирі ми безпечні, то він каже, навпаки, тут найбільше деколи диявол старається, щоб нас повалити. Є ті спокуси, є то, але є багато і підтримки. Як-не-як, то, що ми є в згромадженні, то, що ми є в монастирі, є та братерськість, є та сім'я, є та взаємна підтримка, є та молитва. Є багато благодаті, що Бог дає. Чи є спокуси? Так. Але є золоте правило, що Бог ніколи не дає понад рівень, який ми готові витримати. І чим більше він нас готує, тим більше він нам довіряє тих спокус, бо знає, що ми їх можемо подолати. Ми падаємо, але знову стаємо і знову їх долаємо. Дуже дякую за таке змістовно-дожерну відповідь.
І наступне питання. Хто встановив обіти і чому вони є такі важливі зараз в церкві? Взагалі в церкві? Встановлені вони ще з нами до Венції ті три апостольські ради, які були ще Святого Письма радиться. Чи вони є зараз важні? Так. Я думаю, що це є та як з часів Ісусових кінцево до тепер не міняється їхнє. Це є ті речі, які дозволяють нам вповні посвятитися Богові. Люди питаються, чи я би не міг служити без цього. Міг би я служити Богові. Саме по собі я би міг би багато що робити. Хотів би навіть думати, що я яку стежку я би не вибрав в своєму житті, я би далі допомагав Богові, як міг. Але це дозволяє мене посвятити себе в рівні, в якому я знаю, що по-іншому я би не міг. Це дає мені ту підтримку нашої сім'ї, щоб насправді посвятити себе ті харизмі, ті наші місії, і насправді зосередитися на то, і вкласти своє зусилля в то. І хоч ми всі різні, кожен по-своєму служить, кожен має ті свої випробування, свої труднощі, але Бог нас так і навмисно ми кличе. Ми один одного доповнюємо і так сходимося, щоб насправді виконати ту місію так, що кожен, ніхто з нас би не міг зокрема. І ті обіти, багато хто каже, що нас дуже обмежують, а з другого боку вони дуже нас звільняють в несподіваних, насправді несподіваних методах. Я думаю, що потім, коли будемо говорити вже зокрема про кожен обід, я трохи попробую відкрити, наскільки той обід не тільки мене зобов'язує, але й одночасно мене відкриває на інші речі. Дякую. Наступне питання таке. Чи є якась різниця в обітах між різними згромадженнями, монастирями чи там іншими чинами, скажімо так? Так, ну перше всього є рівні обітів залежно від монастиря, чина згромадження. І це знову більше по канонічному, там юридичному, по церковному. Mm-hmm. А воно має там і урочисті обіти, і просто вічні обіти. Але я тут більше по практичному, я думаю, зосереджуся. І по практичному є далі. Самі обіти, які самі, але як вони виконуються, залежить дуже від згромадження. Кожне згромадження має свою конституцію, це тобто свої правила, і там вказує, які саме наші, що мається на увазі для нас ті обіти. Щось таке дуже просте – обіт убожества. В нас нема крайнього убожества. Є деякі згромадження, які мають крайнє убожество. І це означає, що вони навіть для себе не можуть затримати їдження на певний час наперед. Вони, наприклад, не можуть назбирати картоплю на рік наперед, бо це вже для них і порушення убожества. Убожество для них є реально мати тільки досвід на певний час і все довіряти в Богові. Знову, чому саме? Бо кожен має своє служіння. І де для одних це звільняє їх, щоб на чимсь іншим зосереджуватися, чи чути ту єдність з тими насправді убогими, для інших, наприклад, можна сказати, єзуїтів, які головно займаються навчанням і освітницьким діяльністю, ну, їм навпаки більше треба ті ресурси, щоб розбудовувати свої наукові установища, свої університети. Їм навпаки це би їм не дозволяло їхнє служіння. Відповідно, кожен обід є ніби той самий, але деталі вже розглядаються для кожного його згромадження окремо, бо кожне згромадження має свої конкретні вказівки. Навіть до того, до кого ми складаємо кінцево послуг. Угу. Деякі згромадження є під місцевим єпископом, деякі є під патріархом, а інші є напряму під папою. І тому це все залежить від того, як в Конституції це подається для цього згромадження чину чи монастиря. Ясно, дякую. Наступне питання. Чи є якась відмінність між обітами у монахів-редемтористів і, наприклад, сестер-редемтористок? Монахів-монахинь. Яка є відмінність і чи є вона?
А знову, тут нема прямої відмінності, але так як і між різними згромадженнями, тут просто є то кожен по своїй конституції. Але знову, ні, це так само, як між римо-католицькими редемптористами і греко-католицькими, це і ті самі обіти, так само і між нашими сестрами і нами, це і ті самі обіти, і ті самі обов'язки. Просто знову, як виконувати їх, це трошки відрізняється часто часу. Ясно, дякую. Наступне питання, чи, скажімо так, за якими критеріями допускають до вічних обітів і до часових зразу? Це є таке тяжке питання, не тому, що це є складне, але тому, що складно це передати. Перше всього усвідомлюємо, що хтось, коли просить про вічні обіти, це вже особа, яка пройшла кандидатуру, новіціат і принаймні 3 роки часових обітів. Усвідомлюємо, що протягом цього всього вони є підформаторами, які з ними працюють напряму, вони живуть в спільноті з іншими співбратами, з духівником, з форматором, з ігуменом. Всі на них постійно пишуть характеристики, і це все кожного року переглядається. Крім того, кожен рік, коли вони складають часові обіти, мається розмову з протоігуменом і з одним радником. І тоді рада на цій особі голосує. Відповідно, перед вічними знову повторяється цей процес, але там же є співбесіда з цілою провінційною радою, протоігуменом, який головний редемптурист, в нашому випадку, над цілою Україною, і його радниками. І тоді вони між собою обговорюють це, дивляться на ті всі старі характеристики і дивляться те, що інші співбрати про нього і отці про нього говорять, і тоді голосують, чи допустити цю особу, чи ні. І тому, з одного боку, знаєш, можна сказати, просто рада збирається і голосує, так чи ні, але з другого боку, треба усвідомити, скільки вже до того часу вони знають про ту особу, і скільки в певній мірі то вже наперед є на чим базувати це рішення. Рішення є просте, так чи ні, але та підготовка і то серйозне ставлення до того є дуже складні, бо вони розуміють, що раз прийняти цю особу – це вже назавжди. І це означає не тільки, що вони є наш співбрат, але що і ми за них піклуємося решти їхнього життя. Ясно, таке ж питання. Особисто от ви коли приймали вічні обіти, що ви відчували, як вас було всередині? Скажу чесно, я дуже нервувався. Я навіть пам'ятаю, нам дають такі малі книжечки, там де є той текст, що ми читаємо, бо там є ціла церемонія, ми лягаємо на землю, співаються тропарі, там є діалог, де кожен з нас присягається, і тоді є сама присяга, яку ми складаємо над тим. І то є такі паперові книжки, що ми собі відкрили. Скажу чесно, що коли я здав свою книжечку, обкладинки були пропочені. Я аж так нервувався. Не всі так, але я особисто дуже нервово це пережив. І навіть коли на вірю є така традиція, що теж отці виходять і вітають новоприйнятих, один з отців сказав, то вже все пройшло, вже можеш заспокоїтися. Бо бачив, що я то насправді пережив. Але з другого боку, я теж усвідомлюю, що це, можете теж сказати, що це тільки формальність. Вже всі проголосували, вже мене прийняли, вже просто треба покласти руку на Євангелії і сказати слова. Але з другого боку, я усвідомлював, наскільки це важне рішення і наскільки це буде рішення, яке змінить назавжди моє життя. І якщо б не ті роки тому я то склав, я би тут не знаходився зараз, я би не був на цій парафії, і насправді воно змінило моє життя дуже, дуже неймовірно назавжди. Чи після вічних обітів є ще, можливо, якісь такі, скажімо так, сумніви, не сумніви, якісь такі інші думки, вже там якийсь період проходить, щось таке, чи буває таке? Так, то сумніви є і момент перед вічними обітами, коли ти нервуєшся і стоїш і думаєш, що останню секунду обернутися і втікнути.
І момент після того, ти думаєш, чи насправді я зробив правильну річ, завжди є певні сумніви. Але я думаю, що всі розуміють, що протягом цілого життя є ті сумніви. І всі, що одружуються, знають, що таке той сумнів. І кожен раз, що ми міняємо працю, ми чуємо той сумнів. І кожен раз, що ми будь-яке, якщо це є важливе рішення, і ми його приймаємо, завжди є голос ззаді голови, що каже, ні-ні-ні, не то, другим боком підіть. І завжди ми маємо ті сумніви, але з другого боку теж усвідомив, що не можемо завжди жити тими сумнівами. Якщо, знаєш, теж той приклад, що ті, що одружуються, ну, а я міг з кимсь іншим одружитися. Ну, але з ким ти не одружишся, завжди буде хтось інший, з ким ти міг одружитися. І, ну, якщо жити ціле життя тим сумнівами, ти будеш вічно просто придумати ще, з ким ти міг одружитися, і ніколи не будеш жити тим життям, яке ти вибрав. І так само є, ну, майже все відразу нема тих сумнівів, бо відразу є така екстаза і то шок, що нарешті це відбулося, що... Але тоді з часом знову вертається до щоденного життя і тоді починаєте думати, а це вже моє життя назавжди. І тоді появляються малі сумніви, тим більш, коли є тяжкі часи, коли є різні труднощі. Ті сумніви ніколи не щезають, а це, коли вони трохи вилізають. Але молитвою, підтримкою співбратів і працю в тій харизмі знову знаходимо себе і прямуємо далі. І тоді з часом вже ми не змушуємо себе прямувати, а починаємо знову чути радість того служіння. Ясно. Дякуємо, отче. Дякуємо всім вам, які нас дивилися в прямій трансляції і тим, які будуть дивитися нас на Ютубі. І бажаємо вам не сумніватися в тому, що ви робите, навіть коли вже щось робите, дивитися тільки вперед, довіряти Богові. Також отець вам щось побажає. Бажаю, щоб ми всі, перш за все, бажаю веселої, смачної Пасхи, веселого Воскресіння Господнього з наступаючим святом, але теж бажаю, щоб ми всі знайшли ту нашу стежку в цьому житті і, знаходячи в її, зрозуміло, знаєте, для нас деколи легко. Ми маємо ті обіти, які чітко вказують нам наші правила того служіння, щоб кожен знайшов ті свої правила і вічно на них дотримувався. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, поширюйте це відео. Всім па-па, до наступного вівторка і чекайте наступних наших відео. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!